На робочій зустрічі голови Закарпатської облдержадміністрації Віктора Микити з представниками мікробізнесу обговорили ряд важливих для підприємців питань. Також участь в обговоренні взяли контролюючі органи митниці та податкової служби. Було обговорено питання щодо введення роботи реєстраторів розрахункових операцій, так званих касових апаратів. Представників малого і мікробізнесу турбує те питання, що як здійснювати облік товарів, які ввозяться на митну територію України фізичними особами. Було проведено роз'яснювальну роботу працівниками, в першу чергу, митної і податкової служби щодо порядку облікування. За словами Віктора Микити, головним завданням органів влади в цьому питанні є організація діалогу та обміну інформації між представниками мікробізнесу та малого бізнесу з фіскальними та контролюючими органами. Для того, щоб було відповідне правильне сприйняття нововведень, тому що вони є, носять такий обмежувальний характер, але в той же час вони сприяють виведенню бізнесу з тіні. І сьогодні підприємці підтвердили, що вони за те, щоб бізнес був легальний. І я надіюсь, що у нас є цілком хороше порозуміння, і ми і надалі будемо мати діалог з представниками бізнесу у нас в регіоні. В подальшому планують створити організацію, яка об'єднає бізнесменів Закарпатського регіону. З нею будуть систематично проводити зустрічі і обговорювати нагальні проблеми.